А ну-ка, а тут с ямки же. Винто. Мы ей резали рих. Да. Але треба буде знов там різти. Крава, ну. Ну, теж хоч на сьомки, розумієш? Що? Що кажеш? Тихо! Туди йди! Лідь, копа жде. Да. Ну та й скільки на то їсть у корови цей? І 4 літ. 4 літ. Ану! Ох, ну як пахне. Ба, Філіпа треба було ж давно в село відвезти. Ану! Я ж казав. Треба його відвести слово. Він вже починав дуріти на крутому. Він так, він...